прекрасне навколо. Але, на жаль, в сучасному суспільстві, просякнутому штампами та стереотипами, роль жінки обмежується домом та роботою. Сучасні пані бояться навіть помріяти про особистий та творчий розвиток. Про криворожанку, яка свої 48 років через кохання знайшла себе в творчості. Сьогодні в програмі. 23 роки тому Ніна Іванівна прийшла працювати в художником-оформлювачем до Криворізького авіаційного коледжу. В ті непрості часи дуже непростим було й життя цієї тендітної жінки. З чоловіком стосунки не складалися, відносини те, що називається, на межі. А ще таке поширене в 90-ті тотальне безгрошів'я. Віддушина лише сини та робота, яка просто змусила закохатися в літаки. Так вона трапилася, що вона у нас прийшла в коледж як художник-оформлювач. Тобто, ну, саме розумієте, потрібно було писати, об'яви та так далі. А потім, коли у нас пішов, людина з музею пішла, ми запропонували їй, щоб вона очолила музей. І коли вона очолила музей, мабуть, її все ентузіазм і так далі, і в нас дуже багато пішло відвідувачів музею. Робота в музеї, хоч і приносила емоційне задоволення від спілкування з курсантами, та не давала виходу творчому потенціалу жінці, яка всю себе віддавала лише сім'ї. Сама родина трималася виключно через дітей, яких треба було ростити. Хоч душевного спокою Ніна в ній не знаходила, але так вже була вихована. Дуже хотілося, щоб сини виросли в повноцінній родині. Тож про свою пристрасть до малювання намагалася забути. Я почала малювати пізно. Дуже пізно, тому що сім'ї не ладилося, було двоє дітей, діти були маленькі, і було два сина у мене. Потрібна була їм увага. А жінка, якщо не приділа уваги, то не буде нічого. Тому що саме головне – це мама є була для них. А потім, коли вони стали підростати, я зрозуміла, що я не хочу бути тільки мамою, жінкою, яка біля горшків, біля кастрюль. Мені захотілося щось більшого і захотілося, щоб мої діти мною гордилися. Люди з'являються в нашому житті тоді, коли ми того потребуємо, коли ми до того готові. Володимир прийшов в розмірені сірі дні Ніни 17 років тому. Тут, серед двигунів літаків та різноманітних авіаційних приборів, і зародилося тепле, тихе і ніжне почуття. Скромний, тактовний, старший за віком Володимир 5 років жодним чином не видавав своїх переживань. І лише коли впевнився, що ця талановита світлоока пані теж окрилена мріями про спільне майбутнє, освідчився їй. Так почалася їх спільна ера. Так почалася їх сім'я. Твій хочу чути голосочок, коли берусь за телефон, а він дзвенить, мов той струмочок, і заколисає, мов сон. І серцю люба та спокійна, йде тривога з очей, а думки линуть тиха, мрійна, хай буде вічним сон оцей. Кохання, яке знайшло Ніну Іванівну вже в розквіті сил та емоційної зрілості, нагадало їй, що вона, окрім іншого, гарна жінка і талановита людина. Вони побралися. Натхнена прекрасним почуттям та потужною підтримкою від чоловіка, почала малювати. Якщо б він казав мені, на що воно тобі треба, ти оце малюєш, а я тут неприкаяний, а я голодний, а я не обстіраний, то в мене б не було на це бажання, якось би руки опускалися. Я б думала, що дійсно, ну я ж не художник, я жінка. А так, я художник. І він приходив в виставкову залу на мої виставки, і він каже, я тобою горжуся, мені так приємно, що говорять добрі слова, що приходить багато друзів, навіть тих, кого не гукаєш. Я гукала 20 чоловік, прийшло 40. Для мене це повітря, це безмежний простір, це мандри, а я їх дуже люблю. Я дуже люблю дивитися на безмежні красоти нашої України, я дуже люблю гори, дуже люблю ліси, а зверху воно надзвичайно гарне. Так, в стінах навчального закладу авіація, любов до творчості та кохання поєднали двох талановитих людей. Він пише вірші про її неймовірні очі, вона, отримавши нарешті душевний спокій та гармонію, пише картини на радість людям та коханого чоловіка. У їх сім'я така інтересна і творча, творча сім'я.
Ну і вона влилася в систему коледжу, працює з дітьми, прониклась авіацією. Колеги відверто пишаються своєю поплічницею і з захватом розповідають про її досягнення та талант. Я хотіла би сказати словами відомого поета Євгенія Євтушенка. Доброта – основна черта. Доброта – це саме малость. Якщо в жінці є доброта, значить жінка состоялась. Нина Андреевна состоялась и как женщина, потому что ее работы пронизаны радостью, жизнелюбием. Нина Андреевна состоялась как мать, потому что она замечательный, добрый человек, воспитавший сыновей достойных. Нина Андреевна состоялась как творческий человек, потому что ее картины, они наповнені положительною енергією. Дуже зворушливо говорить про Ніну її чоловік. Стільки тепла і поваги в його словах, а любові в очах. Важко за дружину щось сказати, але мушу, як то кажуть. От. Взагалі вона дуже чуйна, дуже відповідальна. Вона ту справу, яку вона береться, чи то там, як кажуть, пиріжки готувати, чи то картину малювати, чи то може екскурсію провести, вона дуже відповідально до цього відноситься. Тому все в неї вдається. Я як чоловік їй допомагаю. У нас немає такого, що от ти те робиш. Те, що треба, ми разом. Щаслива жінка – невичерпна скарбниця талантів, яка сама творить і надихає на творіння. Їх тандем з чоловіком – дивує та радує колег. Саме він створив альманах коледжу. Ілюстрації, оформлення, дизайн робила Ніна, а наповнення творчим доробком талановитих викладачів та курсантів коледжу – Володимир. Контактна людина, в мене є її картини, наприклад. Вона мені дарує, я так трошки колекціоную сам картини. Ніна є музою Володимира, яка в свою чергу пише свої картини натхненно його любов'ю. Особливими є дві картини. Картини, які символізують для Ніни їх дружню родину. Це дві моїх роботи. Одна робота з журавлями – це затишок українського села, тому що це той затишок, який у нас є вдома. Бо в нас теж тихо, спокійно, ми ніколи не сваримося, нам немає за що. І у нас однакові інтереси. Ми разом на річку, разом в парк, разом гуляти, разом щось приготувати. І друга картина – це Дністер, це Хмельницька область, це ріка, де ми літом відпочиваємо, рибалимо теж зранку, дружно. Сусіди кажуть, як на роботу до Дністра. Людина ділиться тим, чим наповнена сама. Картини Ніни Іванівни неймовірно щирі та оптимістичні, наповнені сонцем та теплом. Від них хочеться жити та насолоджуватися фарбами, якими розмальоване життя. Як колега дуже добра, відзивчива, завжди в неї є такий запал, ентузіазм, хоче працювати, хоче виховувати нашу молодь і дати все, що вона знає сама, дати дітям це. Декілька картин є і в моїй колекції. Да. Я бачу, що людина вкладає душу в ці картини. Вона виражає свої емоції в цих картинах. Тобто, може, чогось вона не може сказати словами, але це виражається в її картинах. Володимир може годинами говорити на дві теми – кохана дружина і літаки. Про виставки Ніни, де спраглі, стомлені від міської метушні душі, є де наповнитися живильною енергією добра. Вона живе моїми інтересами, а я живу її інтересами. Дуже приємно, коли вона малює картини. Я в свій час займався фотографією. Я коли проявляєш, завжди хвилююся. Чому? Тому що вийшло чи не вийшло. І от коли ложиш, і воно проявляється потихеньку, з'являється зображення, а потім все краще, краще. Іноді найважче, найстрашніше зробити перший крок. Покинути те і тих, з ким тобі погано, і дозволити собі стати щасливою. Якби Ніна не зробила такого кроку, Кривий Ріг не побачив би цих осяяних сонцем картин. Сини Ніни, хоч живуть далеко, приїздять на виставки мами і неймовірно нею пишаються. Коли вся талановита родина збирається разом, а це і діти Ніни, і діти Володимира, тоді їх щасливі батьки надихаються на нові звершення. Журавлі, то на гнізді. От.
Там можна дуже багато казати за них. Чому? На першому плані ці лелеки або журавлі, як їх на російській мові називають, це сім'я. Сім'я – це головне. Розумієте? Все остальне, воно трошки так, розмите, так не конкретно. А зверху хмари, хмари бурні, такі і так далі. Але сім'я – це основа, яка переживе все на світі. Світ Ніни Іванівни розфарбований в кольори неба, повітря та польоту. Емоційна зрілість щасливої жінки робить її картини неймовірно насиченими та цілющими. А все завдяки йому, всеперемагаючому почуттю, коханню. Це телепроєкт «Наші». Я, Алла Муравик, зустрінемось на першому міському.